традицію на сцені фестивалю роблять учасники гурту «Тембер Бланш». Це вокалістка Олександра Ганапольська та гітарист Владислав Лагода. Співають одну з найпопулярніших своїх пісень «Вечорниці», на яку зняли кліп спільно з Калушем, який зараз представляє Україну на Євробаченні. Це круто, що є можливість долучитися до таких заходів і робити те, що ми вміємо добре, як показує практика, як показує аудиторія. І таким чином і піднімати бойовий дух, і робити благе діло. Навіть в онлайн-форматі цей захід може вплинути якось на перебіг подій, ті, що відбувається, і будь-яка підтримка треба. Олександра каже, з початком повномасштабної війни почала писати інші пісні. Я раніше взагалі переживала, що я не можу написати якусь пісню про соціально важливу проблему. Вони були, зокрема, про якісь мої внутрішні переживання. А тут так сталося, що війна – це тепер переживання всього українського народу, мене, зокрема, і тому так, пісні про війну, вони почали якось вернати з голови самостійно. Ми випустили під час війни дві пісні, одну більш таку веселу для підняття духу і іншу якраз таки про Маріуполь, але вона, якщо можна сказати, натхненна гнівом і тим випадком, коли влучили у пологовий будинок в Маріуполі. А так грають музиканти з гурту Стаса Корольова. Він родом з Авдіївки Донецької області. Звідти на початку повномасштабної війни перевіз батьків, але там залишилися дідусь і бабуся. Сьогодні в репертуарі пісні, написані після 24 лютого. Пісня найбільш яскрава стосовно війни, вона називається «Який сьогодні день?». І це пісня, яка складена дуже суворо з 5 скрінів з Google. А моя дружина в якийсь момент 10 квітня написала «Який?». І Google такий видає «Який день війни?», «Який сьогодні день?», «Який сьогодні праздник 10 квітня?». І ти бачиш і розумієш, оце, ну, реально стрес колективного мислення. Стас Корольов розповідає, хотіли грати перед публікою, проте коли дізналися про заборону проведення фестивалю з глядачами, від участі не відмовилися. Грати не перед аудиторією, а на інтернет-трансляцію нам відверто зарано, бо програма суперсира, ніхто її не бачив, і ми самі її грали майже 2 тижні всього лише. Але знову ж таки, це ситуація луз-луз. Або ти не їдеш і підставляєш і пацанів, і всіх, або ти їдеш і підставляєш себе. Ми вирішили поїхати і підставити себе. За 3 дні на благодійному фестивалі виступлять 18 гуртів, розповідає програмний директор Максим Стойко. За його словами, це музиканти майже з усієї України. Сьогодні це більш інді-музика, поп-музика, ну більше інді все ж. Завтра рок-метал, і післязавтра це більш такий популярний рок, тобто класичний. Через зміну формату проведення фестивалю деяким людям повернули гроші за квитки, розповідає продакт-менеджерка Христина Кізлик. Але, каже дівчина, сподіваються, що люди, які дивитимуться виступи гуртів під час онлайн-трансляції, перекидатимуть гроші для полку «Азов». Десь близько 50% здали свої квитки, тобто ми 50% зараз втратили. Це сума досить велика, це, напевно, десь близько 100 тисяч гривень. А в нас буде на сайті наша трансляція, нам також допомагає Ukraine Forever, це площадка, на якій вони якраз зараз повністю освітлюють музичний фронт. Буде QR-код, по якому можна сканувати, якщо ви з ноутбука, якщо з телефона, буде посилання пряме на донат. Богдана Савицька, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.